Вірус передається від людини до людини, це повітряно-крапельним шляхом і також контактним шляхом. Вірус не розповсюджується більш як на 1,5-2 метри від хворої людини. Як людині зараз розпізнати і не діагностувати в себе всі хвороби одразу? На що треба першочергово звернути увагу? Першочергово по всім наказам, по всім протоколам нашої дії – це контакт з людиною, яка прибула з-за кордону або була в контакті з людиною, яка прибула з-за кордону. Це є першим, що може наштовхнути людину на те, що в неї коронавірус. Якщо такого контакту не було, то, на жаль, розпізнати коронавірус на ранній стадії неможливо. Він починається так само, як і грип, як і ОРВІ. Тому в цей період, коли з'явилася температура 37-38, є виділення з носу або невеликий кашель, рекомендується залишатися вдома і зателефонувати лікарю, не приходити в клініку, а зателефонувати лікарю. І потім лікар вже буде далі орієнтувати пацієнта на дальніші його дії. Якщо з'являється температура вище 38 градусів, вона погано збивається парацетамолом, або з'являються напади ядухи, тобто нестача повітря, то тут однозначно треба вже насторожуватися, телефонувати лікарю. Лікар вже далі буде предприймати якісь дії, тому що це більше схоже на коронавірус. Коронавірус протікає і в легкій формі, і потенційно пацієнт є загрозою для оточуючих. Тому краще самоізолюватися. Тому що протікання коронавірусу по типу ГРВІ на даний момент є.